Укриття площею 350 квадратних метрів на подвір'ї освітнього закладу за майже 25 мільйонів гривень з бюджету Хмельницької громади ввели в експлуатацію у віддаленому від центру міста Хмельницького мікрорайоні. Директорка навчального закладу Ніна Хулуб каже, у 22-му році гімназисти вчилися дистанційно, в 23-му – в другу зміну в інших освітніх закладах за кілька зупинок громадського транспорту. Учні молодшої школи вчилися тут та користувалися укриттям дитячого садка. Незручно, але враховуючи те, що в країні такі умови, військовий стан, йде війна, ми не нарікали. За її словами, тепер усім буде безпечніше і зручніше. Діти досить близько живуть біля освітнього закладу, вже не треба їм витрачати час на доїзд. Ну і своє укриття, ви бачите, воно багатофункціональне для позашкільної, для гурткової роботи, як спортивна зала, можливо, ми закупимо тренажери. Будівництво розпочалось майже рік тому, розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Каже, укриття відповідає новим будівельним нормам, має 3 виходи, 2 види вентиляції, вбиральні, душові, туалет і підйомник для людей з інвалідністю. Це навіть свого роду така міні-підземна школа. Це укриття дозволятиме не переривати навчально-виховний процес, а навіть у випадку повітряної тривоги. Тут враховано і вираховано навіть можливість перебування дітей щонайменше 2 доби без перерви прямо тут з харчуванням і з постійним перебуванням. Це укриття автономне, воно має власне електрозабезпечення. Більше того, при будівництві укриття ми будували нову трансформаторну підстанцію і на це укриття, і на школу. За його словами, за проєктними нормами укриття розраховане на 300 людей, та насправді може вмістити до 450 осіб. Це всі учні гімназії та педколектив.